Зустрічаємо пару атлетів-фіналістів. Отже, ми зараз будемо спостерігати за поєдинком за золото між Ярославом Амосовим, атлетом з міста Ірпінь, та Максимом Задорожнім, атлетом з міста Кривий Ріг. Максим – коричневий пояс з бразильського джу-джитсу, Ярік – пурпуровий пасок. Прошу заметить, что сегодня Ярославу тоже на пьедестале выдали коричневый пояс. Правда? Я пропустила цей момент. Це дуже крута новина. Адже ми з Ярославом тренуємося в одному залі. І взагалі хочу відзначити, що обидва атлети, і Максим, і Ярослав, це представники міжнародної команди «Чекмат» під керівництвом головного нашого професора Макса Ровінського. Просто в різних містах. Ярік тренується в Києві, а Макс в Кривому Розі. Прошу заметить, что аттестация на пояс какой-либо, синий, пурпурный, коричневый или черный, это очень большое событие в жизни спортсмена, который представляет вид борьбы как бразильское джиу-джитсу, так как к этому спортсмены идут годы. Так, як правило, шлях від білого до чорного пояса в атлетів займає мінімум від 5 до 10-12 років. Залежно від того, як вони тренуються, як виступають. Насправді дуже багато факторів, які впливають на отримання наступного рівня від свого професора. Отже, ми спостерігаємо, як Ярослав намагається виконати свій стратегічний план, тобто йому зараз треба обійти лінію ніг Макса. Макс вже працює нижнім, і це відкриває йому можливість атаки на ноги. Ми бачимо біля одного з моніторів головного тренера, професора Максима Ровінського, який не секундує, адже це його два атлети. 4-11, опять ми бачимо заход на цю позицію. Максим Задорожний пытается создать такой момент, чтобы взять в треугольник бедро противника. Так. Именно это и есть 4-11. Мы бачимо, как Ярик выполняет свой план, проходящие ноги. Опасно, опасно. Удушающий от Ярослава может сейчас так, прийти к нам. Зараз спостерігаємо сейчас за тем, как Ярик намагається зайти на більш вигідну для себе позицію, для того, щоб виконати свій коронний прийом. Уплотняє захват. Уже є захват якийсь, да? Ні. Поки немає, Макс знає, що Ярослав буде робити, і тому успішно захищається. Дуже важко, насправді, в цьому поєдинку робити ставки, адже на того, хто виграє, хто отримає золото, адже обидва атлети дуже високого рівня, бо Макс виступає на змаганнях, в нього дуже великий досвід змагань в Україні та за її межами. І Макс також є неоднократним переможцем абсолютної категорії за правилами Submission Only в чемпіонатах ліги TMS. Ярослав приймає в цьому форматі змагань участь вперше. Отже, разом будемо свідками, хто ж сьогодні отримає перемогу з цих двох сильних атлетів. Хочу вам напомнити, що йде безкомпромісна боротьба іменно за головний приз сьогоднішнього вечора – $500. Також і за звання, бо бути чемпіоном абсолютної категорії за правилами Submission Only – це звучить дуже престижно. Да. Деньги испарятся, а звание останется. К тому же организаторы Лиги ТМС подготовили очень красивые пояса чемпионские. Прибавок к главному призу. Цікаво, що вага атлетів співпадає. 92 кілограми обидва. Спостерігаємо на півгард у виконанні Макса Задорожнього. Він двома своїми ногами обіймає одну ногу Ярослава. Завдання Ярослава у цій ситуації – обійти цю ногу, обійти, витягнути свою ногу та опинитися в більш вигідній для себе позиції, для того, щоб зробити задушливий або больовий. І вийшов Ярослав на удушаючий, так, душить, четверка. Душить трикутник руками. Єсть! Есть победа у Ярослава. Цікаво. Все же, Богдана, ты, наверное, немного ошиблась с прогнозом.
Мені кажеться. Ні, я не казала, я казала, що я не могла спрогнозувати, хто виграє, бо обидва атлети сильні, і ми це бачили. Мені казалось, ти хотіла, щоб виграв Максим. Мені симпатизують обидва атлети, бо я з ними знайома особисто. Ми немного відвлеклись, все-таки Ярослав став чемпіоном сьогоднішнього вечора і отримує головний приз від Ліги ТМС і пояс чемпіона, абсолютного чемпіона сьогоднішнього вечора. Дивимось повтор. Ярослав виконав задушливий прийом руками, це був трикутник руками. Вітаємо Ярослава Амосова, нового абсолютного чемпіона Ліги ТМС за версією Submission Only у ваговій категорії 80+.